рахується по центральній вулиці Степана Бандери. Напроти будинку 2, 6, 18, 26. Є 4 схемки, і я по черзі тоді ми, щоб ви зрозуміли. Пане Володимир, я вибачаюсь, ви пропонується, ким пропонується? Так. Міський голова проти, ким пропонується? Чітко називаєте на чому? Хто хоче то робити? Яка організація, чи яка фізична особа? Хто пропонує, а не в загальному? Пропонуючи. Всі проти? Я сказав, що я не так висловився. Ким пропонується? Ким пропонується? Від мене. Я хочу. Можна сказати, від мене є особиста заява на три ларки, які стоять напроти делікатесів. Який там будинок? Я ще відрахунаю собі. Я Перковська Юлія Петрівна, жінка учасника АТО і ветерана бойових дій. Послухали всіх і в кінці не зробили результат, чи нам це потрібно, чи нам, тобто, що скаже громада. Значить, якщо громада, тому ми і винесли це на громадське обговорення. Якщо наша громада скаже, що нам потрібен центр міста, що нам не потрібні ніякі будки в центрі торгові, а в нас є інші місця, де можна їх розмістити, правда чи не правда? В нас є багато місця, місця Новояківська, де можна розвивати підприємництво і де можна розміщувати торгові точки. Значить, і ми сьогодні зібрали громадські слухання, щоб почути позицію, думку громади міста. Ми давайте надамо слово архітектору, щоб він пояснив, щоб вам стало зрозуміло, про що йдеться, а тоді по порядку ми будемо надавати слово всім, не викрикувати, виходити і говорити все. Я прошу вибачення. Скажіть, будь ласка, одну секундочку. Жіночка, значить, піднімає питання щодо виділення її, значить, мафію в цьому місці, де вона назвала. Скажіть, будь ласка, у неї чоловік, учасник АТО, їй виділили земельну ділянку? Як учасник у АТО? Так. Ні. Ви збирали заяву, яку відповідь? Яку відповідь вам дали? Давали, що так як зараз тут ліси, і вони не мають права виділяти, тому що там ліс. Треба було сьогодні вибігти. Шановні, давайте не все-таки будемо працювати в якомусь регламенті, в якомусь порядку. Я думаю, що архітектор зараз розкаже про ту схему, яка є, і потім у нас є заступники міського голови, які володіють інформацією повністю, хто вже на сьогоднішній день написав заяви, на які вони можуть. І можна буде назвати всі прізвища, хто з них є. Але спочатку давайте глянемо на ту схему. Схема складається з чотирьох кусків. Це на роді будинку 2, 6, 18 і 26. Щоб ви, ну, щоб ви розуміли, темно-синім кольором це є пропозиція влаштування. Ви покажіть, де будинки, які мають. Дивіться, оце є фонтан. Оце є фонтан. Степана Бандери 26 будинок. Пішохідна доріжка від реставратора до Ірини. Тут є існуючі, є пропозиція з боку. Далі. Це частина вулиці Міль напроти будинку Степана Бандери 2, фактично поворот 50-ліття Лупа. Тут, щоб зрозуміти,
Ощадний банк. Є, є декілька існуючих, тут, тут є Чобіток, Океан, то є Рубашка, так. Є отут ну, 6 павільйонів. Щоб ви зрозуміли, там з протилежної сторони і тут 4. Там ще трошки ніж ще, можна в 5 штук. Там це ті, що пропонується. Це є напроти Бандери 6, так, щоб зорієнтуватися, це його неплатно. Фактично тут ділікатеси, вони можуть чи я. Оце губення, це ось такі от плямки, я вибуваю. Так, а більше нічого, а ще так вважає. Буде базар, що нам базар буде? Це тест орієнтовно, там бачать. Дуже розумні якісь лавочки поставлені. Ти домашній, це будеш будувати? Ти будеш тому нашу будувати? Власне, дай зараз, що ми надали слово архітектору. А я тут не шумію. Кожен з нашого є, де шумує. Давайте послухаємо, давайте послухаємо. Нащо тобі тих магазинів стільки побоятися? Вон трибуни. Нащо тобі стільки магазинів побоятися? Але спочатку дай людині поговорити. Так не буде ніколи. Що ж ти підла? Це є візуальна пропозиція. Приблизно в такому типі. Є 4 схеми, є приблизна кількість 39 павільйонів, ну і орієнтовно приблизно до того. Зараз ми зібралися, щоб вирішити до цілі. Кожному дадуть слово і кожен скаже. Якщо ви втратите час. Ми втратили, щоб той базар розігнали. А ви що зараз додому брали? А ти не знімали? Ну правильно, буде підприємець і буде мати магазин. Він зараз дасть напротив себе, ми зараз прийняли. Шановна громада міста Новояворівська, десь ви зрозуміли, про що йдеться, правильно чи ні? По суті всі зрозуміли. Прошу, тепер запрошуємо до слова, щоб висловити свою думку і свою позицію. Будь ласка. Хто має бажання виступити? Хто подав заяву, треба буде записати. Дивіться. Люди, які зверталися заявами. Жура Київська, Голун, Бігун, Підгірна, Устенний, Песково, Вогін, Вогін, Чернюх і зараз ще є. Крейковська, Логін, Вангула, Єдинак, Романик, Кіт, Нестор, Гошкін. Тобто орієнтовно 20 заяв і 3 заяви є. Хто з них вже має ту мати? Нікому не дали. Немає. Ми тому зробили громадське слухання. Ні, може він шумує. На даний час жодному із цих заявників не наданий дозвіл відповідності на встановлення тимчасових валих архітектурних форм. Для цього ми сьогодні скликали громаду міста, зробили громадські слухання, щоб почути вашу думку, вашу позицію. Якщо громада міста скаже, що нам не потрібно по центральній вулиці встановлення торгових павільйонів, значить, відповідності тоді, ссилаючись на протокол сьогоднішніх громадських слухань, заявникам, які подали заяву, буде відписано, що громада міста вважає, що це недоцільно по вулиці Степана Бандери встановлювати ось такі торгові павільйони. От і все. Тому ми сьогодні закликали вас всіх і оці організували громадські слухання, щоб почути думку громади. Ніхто жоден з заявників на даний час не має наданого дозволу. А в іншому місті має якийсь Ті люди, в іншому місті, ті, які стоять по місту, павільйони торгові, вони і стоять. Вони є існуючі, вони давно встановлені. Ні, з тих фамілій, що заявку дали, приймають. А це
трошки маю. Так само, Логін не маю. Бачите? Ну дивіться, ви тут прозвучало прізвище Логін, я не знаю, хто чи це той. Вони мають торговий павільйон давним-давно на базарі. Все. Всі заявники, шановна громада міста Лук'яновська. Тому є. У нас не стоїть сьогодні питання про те, які вже встановлені давним-давно торгові павільйони. Ви всі їх бачите, всі їх знаєте, біля них ми всі ходимо. Йдеться про встановлення нових торгових павільйонів, подали от заявники заяви, і тому ми зробили сьогодні слухання, щоб ви сказали, чи нам потрібно, чи нам не потрібно. Все, ми радимося з вами. Хто не має, то там міста. Ми сьогодні не говоримо про ті, які давно встановлені. Ми не говоримо. Тільки не центрі, є місця того. Так, шановні, давайте ми кожному не допомогу. Я живу там. Ви що, зробити базар чи як? Та він вже є базар. Зараз ви скажете свою думку. Треба, не потрібно. Все. Добрий день, шановна громада. Моє прізвище Німченко, я депутат міської ради. Я є один з тих, кого назвали ініціативна група. І я би хотів вам розказати, як це все починалось, з чого народилась ця ідея. І чому, на нашу думку, оці споруди розміщені, чому схема виглядає саме так. На превеликий жаль, не показали нам матеріал, фотоматеріал чи не знаю, відеоматеріал того, як ці місця виглядають на даний момент. Але це нічого страшного, кожен там вас. Це ваша проблема. Що воно так виглядає? Так. Тому що їх забирали і ви не можете так зробити. І ваша це місто новоявлення. Так, першої влади. Підприємець Василишин, ми магазині на Бандери 6 і напротив магазину Лілія. Напротив мене ми поставили бруків за пана Горіна. Загоріна. Ми заключили з ЖКО, маємо заключені угоди. Ми кожен раз, кожен місяць платимо. Наскільки ми разів вже зверталися, що не може, чому напротив мене стоїть і таким же самим товаром, як я торгую в магазині, торгує людина. Я не знаю ні її прізвище, ні нічого. Скільки разів ми зверталися в міську раду, і міська рада не дає ради. Вони гроші не беруть. Вони гроші не беруть. Вони відкрито казали, що вони носять міську раду гроші. Як це таке? Як так можна? Ти що можеш писати? Скільки ти можеш дати? Постави бруківку, заплати за те, що там прибирає. І ще вони не можуть дати раду. Міська рада не може дати раду. Хто таке бачить? Дозвольте мені закінчити. Абсолютно. Все, абсолютно все до слова правда те, що ця жіночка сказала. Абсолютно. А ви що хочете сказати? Коли вони сказали, я дуже перепрошую, що я вас перебуваю, але коли вони сказали, ви ставите бруківку, напроти вас ви можете собі поставити лоток. Ви мені скажіть, я той лоток, я його і не хочу там ставити. Скільки разів я зверталася в міську раду, скільки разів я приходила і просила, заберіть ту жінку, вона такий срач після себе залишає, що ви не уявляєте. А я за то плачу, за те, що прибиральники ЖКО прибирає. Вона має що, ти в магазині, ну ви собі не уявляєте, що є. А ви тепер ще хочете напроти зробити, що хочете. Дозвольте, я закінчу. Це правильно. Якраз виходячи з тих проблем, які ми маємо в нашому місті, з тих проблем з тою позаринковою торгівлею, з проблем санітарії, антисанітарії, з проблем корупції. Це ні для кого не секрет, що є корупція, що ті люди, які торгують з ящиків, дають гроші, щоб їх не рухали. Це секрет для когось? Хтось про це не знає? Це не є секрет! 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 А що не дає? Коли деякі підприємці приїжджали лікуди на міську раду, просили, щоб забрали той базар під нашими вікнами. Нічого не зробили. Так, так. От власно, що ж не
продавати от ті кіоски, тому що проти кожної підприємства стелив руківку. 10 років назад платив по 15 тисяч, по 10 тисяч гривень, на той час то були великі гроші. І нема права, і ми ніхто не поставили, ні один підприємець не поставив свого кіоска і не хоче його. Нехай буде зелена зона. Для вас шалені проблеми створюють те, що ви торгуєте якимось продуктом і платите податки, і платите за землю, і платите в пенсійний фонд. І гроші 15 продавців влаштованих людей. І створюєте працевлаштування для людей. І всі ті кошти йдуть в наш міський бюджет. От власне. А напроти вас стоїть людина, яка платить тільки за те, щоб її лишили в спокої. Я вважаю, що це не конкурентно. Я вважаю, що це нечесно по відношенню до вас. Це не означає, що маю вас заробітну поставити. Це нічого не означає. Не всіх поставити до центру. Я вважаю, що всі підприємці повинні бути однакові умови. Що для всіх підприємців повинні бути створені умови для належної, комфортної роботи. Це не означає будку собачу поставити їм 2 на 2, і щоб вони там стоячи торгували. Це означає, що підприємці від 2%, а населення скільки? З умови населення дуже треба умови зробити. Підприємці для кого працюють? Для населення? Що ж на нашому місці виходить наоборот? Підприємці створюють робочі місця, підприємці платять податки. Підприємці годують наше місто. Не розказуй. Я розказую, що покриші, ти розкажеш, що будуть. А на яву, як вони є, вийдіть і подивіться. Вас вистовують те, що є на яву. Я питав, що робили кожні бачити і створили. Ти не будь.
Я був там. А чому так робив по коліна? Я мусором засипаю. Я їжджу на машині, я кожен по місту. А чому ти засипав машину? Я мушу засипати. Міліція повинна робити розповідь міліції. Що ви говорите? Я спитав вже рік, я за кого я рік? Чого тут депутат взагалі? Ображати одного я не бачу ніякого смислу. А тепер по суті.
Я був 4 каденції депутатом цієї міської ради. Один раз ще Дарлянський, ще тут Уляна Григорівна була. І 3 рази, так мовити, вже до незалежної України. На початку 2000-х років ми прийняли меморандум про категоричну заборону забудови центральних міст вулиці кіосками. Єдиний промах допустили тільки там, на початку ТДН, і біля базару. Тоді уряд прийняв, кабінет міністрів, вірніше, прийняв таку постанову розпродати землі скоренько, щоб бюджет наповнити. І тим скористалися частина підприємців, які там в районі базару викупили землі, побудували ТДН і ще там один. Після цього ми категорично, коли ситуація змінилася, відмінили постанову, ми прийняли меморандум, що ніякі забудови в центрі міста не робити. Якщо ви хочете побачити лице після того, як втілюють цей проєкт життя, отам біля, де колись була автобусна зупинка біля базару, вона зараз забудована великою кількістю кіосків. Казали, що буде порядок. Але біля будок зразу виросли ще на вулиці приставки, приставки, приставки. Це буде те саме, бо я пам'ятаю добре, коли підприємці вибивали якісь там рішення обов'язково, наші клялися, божилися, що вони будуть дороги носити до своїх будок товар. Але зараз заїжджає машина гузла по тротуару, по скверу, куди угодно, і все це змістили, і там вже скверу немає. Є багато землі. Є квартал, там де 3А називається зараз, Вербицького забудовується вулиця, там по УПА. Є дуже багато місця. Ніхто не відмовляє підприємцям у тому, що вони створили собі і місто робочі місця, будь ласка, але ні одна нація не дозволить собі, щоб центральна вулиця перетворилася у свинюшник. Але я в певній мірі кидаю і звинувачення в міській раді. Цей процес провокований тим, що не змогли центральну вулицю очистити від тої вуличної торгівлі, яка фактично перетворила центр міста у щось незрозуміле. Туди, коли прийти, навіть не можна, не то, що там порядку відділення. Тому я проти, щоб і ці торгували тут, і забудовувати кіосками. Є інші спосіб. Я знаю, що двічі робили спробу із центральної вулиці забрати торгівців туди, де базар. Я розумію людей, які хочуть жити, які хочуть мати прибуток, але ж не можна це ігнорувати повністю інтереси громади. Мусить бути якийсь порядок, інакше це не нація, це є щось. Це англійський табір. Я вибачаю, що так говорю, але так воно є. Тому міській раді треба якісь мірі впорядкувати питання торгівлі по тротуару. Я би всіх, коли приїхати туди із Білорусі, з Польщі, і тикають пальцем, що це таке. І то є недобре. Я би хотів, щоб ви розуміли, що бізнес це є добре, але воно повністю не в певних рамках. І тому, будь ласка, якось і міська рада, і бізнесмени повинні знайти спільну точку зору і прийти до рішення, яке було приємне до всієї громади. Тут ще 28 тисяч жителів вважається. Але не може, щоб група бізнесменів перетворила так мати тут своє корисливе, як кажуть, місце прибутку. Я знаю, що бізнесмени хочуть там де більше людей. Але людей треба привчати. Молдовани в центрі, а ми не Вербицького, так? А Молдовани в центрі. Де хочете? А де Молдовани? Я Молдовани не бачу. Але я не бачу. Молдовани не будуть коло кулінарії, а де будуть на Вербицького? Я перепрошую, центральну вулицю треба хочити від текійної торгівлі, а кіоски там, де це допускається. А я не Вербицького. А в кінці зараз люди поголосують. І яка більшість буде голосів, таке рішення буде для міста і тої ради, і де всі. Дякую за увагу. Даня, де ви проживаєте? Які мікрорайони? Ні. Там пані, що хоче. Біля пісков під'їзду. Там вже зайнято, якщо ви не знаєте. Гляньте, там з години вже прийняли і стали. Згадайте міської ради. Тише, тише, все. Я хочу, коли до слова Василя Вікторовича, він правильно сказав, давайте, якщо ми сьогодні, на кінець рівних умовах, бо завжди на сесії, як вони тут скручують руки, не дивіться нічого сказати. Сьогодні можна сказати, хто що хоче, скільки хоче. Я би попросив опонентів послухати, що вони хочуть сказати проти мене, нехай скажуть потім. Особливо стосується вас, пане Політовський.
Ще на приставку. Я що скажу? Приставку, але не грає. Родич, моя пігу, чи звати мене Михайло? Де ви працюєте? Я пропоную 5 бусів добре за тиждень на даний час. А так що, берегли гроші? Далі здити, так що віддати. Далі здити, не можна. Треба ж не буде загрузити. Я сам, я зараз що скажу? Громадяни віддаєм за заявом спектрі гім місця надання мафі в оренду. Там прозвучало, скільки там логінів прізвищ прозвучало? Ви можете ще раз сказати? Логінів. Шість. Три. Ні, більше. П'ять. Троє чоловік. Троє логінів. Є тут хоча один з логінів. Я думаю, що логіни знали, що сьогодні громадські слухання і обговорюється питання, які безпосередньо, якому вони зацікавлені. Є тут сьогодні логіни? А ви знаєте тут ті логіни? Знаю. Хто ти є? Ми не знаємо. Ми не знаємо. Ні, ми не знаємо. Що повинні жінці? Це, що вони проводять бізнес. І окрім того, якщо враховувати питання, якщо ви з того почали, що вони проводять по центральній алеї бізнес вже багато років, і вони вже є в наявності ті мафи. Тобто, якщо виходити з логічної точки міркування, там ніякого немає доцінності, їм виділяти ще ті мафи. Але окрім того, щоб ви знали, хто не знає, логіни, не знаю, напевно, вони вже не є на сьогодні, бо як такої партії регіонів немає. Але в свій час вони перебували в партії регіонів. В грудні на Майдані вони маріїнської партії не були. Ви говорите, що тут логіни не логіни. Ви повинні знати, хто ті логіни є. Я що розкажу до вас? Вашу пропозицію скажіть десь. Пані Калітовський, я вас ще раз попрошу, будете говорити, послухайте, я скажу, потім будете говорити. Не перебувайте мене. Я дуже прошу вибачення. Логіни. Податківця прошу. Логіни в грудні місяці, вони були в Києві, в Мар'їнському парку, на боці тітушу вбили наших хлопців. Особисто я Миколу там бачив. Він до мене особисто очі мені говорив, що він сьогодні в Новояблівську, він тут жить, тут є авторитет. Що він тут все вирішує, всі питання, що мені прийдуть, заберуть хату, що мені заберуть машину. То, що вони сказали, що вони йдуть з моєю дружиною робити, я просто не хочу про вас говорити. Оце, щоб ви розуміли, хто такі сьогодні логіни. Якщо хочете до кінця, значить, щодо логінів, і, як сказав Ніконєнко, як народжуються їхні ідеї, всі знають, як народжуються ваші ідеї. І коли сьогодні логіни закрили Надрабанк, бо вони керують відділенням Надрабанку в місті Новояблівську, а моя дружина, коли я сьогодні сиджу за дитиною, моя дружина працює і забезпечує сім'ю. Коли моя дружина пішла, місяць попрацювавши на фабриці, щоб взяти зарплату, вони її виставили за поріг. А ті гроші, що моя дружина мала отримати, бо її перерахували з фабрики, 3, 10 і 100, ті гроші, Ніконєнко, пішли вам в кишені. То є людські гроші, щоб ви знали. Ті гроші... По суті. Суд? Зоянна запишка. Суд, дай слідкує. Ще один. Тепер в чому суд? Тепер в чому суд? Ми народи не хочемо. Добре, пане Петровський, ви хочете судді? Я вам говорю по судді. Я попрошу по суді. Люди, ви повинні розуміти, я вам говорю суть, в чому суть. Те, що ми сьогодні зібралися, то є добре. Так само ми зібралися в вересні місяці. От у мене є рішення, яким вони виділили депутатові пів гектара землі. Хоча мер накладав вето. Так само в залі стільки зібралося людей. Всі? Так, конкретно кажу, Калітовський. Ні, Цюванів. Так само люди кричали, так само люди просили не голосувати. Щоб ви розуміли суд, ми сьогодні з вами зібралися, це є добре. Люди – то є велика сила, але ви повинні механізм розуміти. Завтра вони винесуть то питання по тим мафам на сесію. Так що вони так зроблять, щоб це все питання прикрите, щоб ніхто не знав. І вони 19 голосів вистачає, щоб це питання пройшло і ці мафи завтра стріляли. Тому, от є, так само люди кричали не голосувати, просили їх, але вони
кричали люди «Ганьба їм!». Вони віддали пів гектара Цуванку. Це при тому, що Цувани вже мають 5 земельних ділянок. Раніше вони брали сотками, зараз вони їх беруть гектарами. Ми зараз виглядаємо мафи чи Цувани? Ми зараз говоримо. Ми зараз наших депутатів! Наші взагалі підне рішення. Шановна громада міста Новояр, у нас є сьогоднішнє питання стоїть чітке. Про встановлення кіркових павільйонів по центральній вулиці Степана Бандери. І давайте ми хочемо сьогодні почути думку саме що стосується цього питання. Будь ласка, ви завершуєте. Але нормально, це має прямий, це має прямий відношення. Завтра вони проголосують за ті мафи. Люди, ви повинні розуміти. Тому ми повинні сьогодні створити прецедент в Україні. Ми сьогодні повинні виявити свою недовіру депутатському корпусу. Ми повинні прийти на сесію. Ми повинні стати отут і сказати, ми не довіряємо більше тому депутатському корпусу, що є сьогодні. Тільки так ми вирішимо, бо ми не вирішимо наші такі питання, мафи, ще є дуже багато в них. І завтра вони ті питання будуть пропихати себе правдами і неправдами. Скільки гаражів має, скажи? Почекайте. Вибачте, я дуже вибачаю. Абсолютно кожен зможе виступити, але по суті і сказати свою позицію. Значить, я проти, чи я за, і так далі. Будь ласка. Олексій Вікторович правильно говорить. Ми йдемо, якщо ми хочемо йти цивілізованому світу, то сьогодні ми повинні усунути. Я не говорю, що це весь депутатський корпус такий. 30% є таких людей поміркованих, розумних, як Марк Старший чоловік, що сказав. Вони – це дійсно люди, які приймають рішення в користь міста. Але 70% – це є нечість. Тут є нечість, 70% нечисті. Її треба забрати вже сьогодні. Бо завтра вони знову прийдуть сюди. І вони на наступну каденцію знову зайдуть. Але ми повинні з вами тому завадити. Ми повинні сьогодні припинити дію депутатського корпусу. Не дію громадські слухи. Створити прецедент, щоб їхні царки, такі як Яценюк, знали, що вони тут коять. І нам сказали, що вони думають про їх дії. Або нехай вони їх заберуть, а ні, нехай вони тоді їх приведуть до розуму. Бо вони вже не бояться ні Бога, ні судді. Для них немає тут районі, ні судді, ні прокурора, ні Бога, ні людського розуму. Нічого немає. Пане Михайле, давайте свою позицію про сьогодні. Однозначно, це навіть не вкладається в голові будь-який тверезо мислячій людині. Ну про що можна говорити? В кінці кінців є розрахунок елементарний. Скільки є необхідність торгових точок, там напевно кількість людей. Та та точка вже сьогодні торгова є на кожен під'їзд будинку. Ну куди того це таки вже годиться? Я розумію, там, якщо там є потреба дійсно там в чомусь. Це, я би подивився по одній стороні, у ті суцільні магазини, і по другій стороні будуть теж суцільні магазини. Ну що це? Це неправильно, але не в тому, то це ми всі прекрасно розуміємо. Але там зовсім ними керує інше. Там, ви розумієте, що я говорю? Я являюсь керівником громадської організації «Самопоміч» міста Новояворівська.
наша громадська організація категорично проти будь-якої забудови МАФами центральної вулиці міста Новояворівськ. Категорично. Ми хочемо йти в Європу, а поводитись як татари. Є базар один, є один базар достатньо, є другий базар, який будує пан Мар'ян, достатньо вільних місць. Є Підкова, є Янтар, є Галичина. Для всіх достатньо вільних точок. Хочете жити в місті під назвою Базар? Будь ласка, передназвіть місто Базар. Є друга пропозиція, кому недостатньо торгових точок. Давайте зробимо центральну вулицю пішоходною, під одну сторону поскладаємо будки, достатньо буде для всіх. Вистачить, мені здається, для всіх. Якщо хтось хоче зробити з міста базар, то наша громадська організація не має і не хоче того. Дякую за увагу. Мене така пропозиція. Наша думка зрозуміла, що ми проти забудови в центрі отих мафій. Що ми будемо передавати з пустого порожня і будемо тратити час? Я не знаю, чи правильна моя думка буде. От людина, вона каже, що її там, хто там, чоловік, так? Вато. Якщо, допустим, та людина дійсно заслуговує, але вона каже три мафії, я думаю, вистачає одного для бізнесу. Якщо вона заслуговує десь, ну не в центрі, звісно, десь там її дати, може вже свою земельку, нехай вона там іде до свій бізнес. Може дійсно, думаєте, але не в центрі. Тоді я це таку пропозицію дав, Галина Романівна, поставте на голосування, не тратите час, не будемо сваритись, поставте на голосування. Якщо люди проголосують проти, дякую, Олег Степанович. Скажіть, будь ласка, чи є хтось ще, що хоче виступити, виступити свою думку? Я ще сидим. Ні, ну у нас сьогодні поки що там немає. Почекайте, давайте ми тоді підсумки проведемо по цьому питанню, а тоді, як зібралися громади, ви виступите свою думку по іншому питанню. Будь ласка. Пане Бандери, 6. Багато ми говорити не хочемо, і не тільки я, у нас є фактично половина залу, і ми, і наші підприємці. Ми в першу чергу дякуємо нашим підприємцям, які важкіші для наших будинків. І весь цей порядок, що є, то дякуючи нашим підприємцям. І весь той центр, що є дороги, то також дякуємо нашим підприємцям. Ми робимо все, щоб наші базарники вступили серед наших магазинів, тих спереду, а пішли на ті місця, які вони взялися. Ми всі, напевно, наші функціонери і всі жителі за те, що була наша чистота. Ми проти, наша думка, ми написали заяву, ми і занесли сюди в загальний відділ, підписали до всіх жителів будинку, що ми проти забудови, щоб наш центр був базаром. І ми дуже просимо тих наших підприємців, не підприємців, тих базарників, які є перед нашими магазинами. У нас є 11 магазинів внизу, то вас просимо, ступіться, є базар один, другий, третій, лишіть нам той центр для нас, для людей, для наших дітей. Бо ті молока, що купляють наші люди, потім травляться наші діти. Ми просимо тих всіх ступіться, бо рано чи пізно ми вийдемо і вас відом забере. Ми вам наразі попереджаємо. Ми все будемо писати і в обласному лісу, ми підемо далі, повірте нам. Ми піднімемо всіх, але того базару не буде. Ми проти. Вулиця, будинок Степана Бандери, 6 повністю весь проти. Хто? Ми хочемо зробити базар. Якщо люди є зараз у Степана Бандери, 6, скажіть, чи я не права? Шановне товариство, доброго дня. Я, щоб не затримувати час, всіх будин дорогий, від імені громадської організації «Народна самооборона» міста Новояворівська, прошу вказати категорично, я спілкувався з народним депутатом нашим Неданом Парцюком, говорив віч на віч, ну ми їх назвали буде, не ображаючи тих, хто був за ними, хто є за ними. Розумієте, інакше не назвемо. Я розумію, що можливо якась ситуація потрібна для розвитку. Є в нас напрямок один, напрямок другий, напрямок десятий. Що ще раз повторюсь, не затримувати часу, ми категорично проти. От. Всі проти. І хтось ще хоче виступити за вас. Громадська організація «Захист» міста Новояворівська. Звати мене Саламаха Оляна Зідоріна. Я в цьому місті Новояворівськ живу більше 40 років. Бо такого чуда, що твориться зараз,
знаєте, трудно згадати. Останніх 20 років це місто в нас занепадає. Воно повинно бути квітуче, а воно гине. Чому? Тому що в нас твориться хто зна що. Нема доріжок прохідних. У нас є. А, мені треба спішити, я біжу на простець. Тобто внутрішньо по третю сторону. Машини також. Якщо є положена бруківка, хіба може їхати машина по тій бруківці? То ж коштує гроші. Хтось вкладав ті гроші свої, а не державні. Ну є і за державні гроші зроблені. А в основному біля магазинів клали то підприємці. Так бережіть, будь ласка, і своє, і цього підприємця. На рахунок тих мафій. Скажіть, будь ласка, отам зараз є ринок у нас при в'їзді. І кожен дивується, їдуть наші гості сюди. Вони дивуються, чому зразу, в'їжджаючи в місто, безпорядок. Бо там фактично безпорядок. Якщо навіть посадили квіти, то їх рвуть, нищать. Хто? Ми з вами нищимо, бо ми не знаємо, як ходити. Для нас все відкрито. Дорога. Вперед і пішов. Що я ще хочу сказати? Мафи, хіба вони потрібні? Та от хочете купити собі магазинчик, чи той маф, що там є, вже побудований, там іде розпродаж. Та вже продають свої ті, бо того немає. Ви розумієте? Зараз що треба потрібно людині? Хліб. Основне. Трошки до хліба. І ще до хліба. Щоб все дякую. Так що я дуже вас прошу, подумайте, що ви робите. Тому що, так я кажу, що в нас було місто прекрасне, всюди росли квіти. Якщо ви пам'ятаєте, старші люди пам'ятають, хто ви кожен не пам'ятає. Всюди були квіти, що зараз росте? В основному на що? Що в нас знати зараз? Алкоголь і більше нічого. Крики, гвалтики, які направо і наліво. Я, наприклад, і від організації виступаю проти забудови центральної вулиці. Центральна вулиця має бути і на землі, має бути лицензі, і на Білоявці. Все, я все доходжу. Будьте ласка, панове, ви всі хочете торгівля. Ну, є таке. Всі торгують всякими машмотками, так на вагу, без ваги. І товар, який вариться, фрукти, там що є, овочі, так. На базарі нема ваги контрольної. Я куди був, там кудись забачив, так далі, куди мій рахунок. Щоб не нову. Каже, буде, ви втікали мені, зробили таку маленьку тарифу. Я кажу, де вага, де є гарбуз. Я прийшов, де вага. Та вон там є ж на полці. Навіть я якісь тарелі притягала, щоб можна мати 100 грам груби якоїсь, що їм положили. А там така маленька цифра, ну 4 букви. І каже, типу, на 4 кіля. Потім рекла, нема вагі. І хтось сказав, але вага повинні бути в центрі. Люди старші, які. Важко, я дав 100 гривень, а вона мене вважила ще на 50. Тоді як це має бути? Нема до кого звернутися, ні сюди, ні туди. То є раз, підождіть. А ви торгочів кожне більше зробити. Не робіть такого. Вони від мене втікали, нехай скажуть, от є патруляти, всі, вони всі знають, де я їх купив. Ще одно. Тепер там розібрали автовокзал. Де ж люди тиші? Панелі так далі. Там ходять, Шенгофер кивує. Знаєте, прямо. Шенгофер. Є. Тепер за ще один. Червоний. Нарощував три порохові три поверхи наростив, розносив дороги, розвалював, але зробив благовості мав зробити. Він зробив благовості, отак міг мені то зошити. На що входить? Зробив і заголодив таку решітку і поставив такі щити ненадійні. Там що шепочуть і сміються, і хто його знає, що десь. Якщо є образ дітський, а я ми так можемо. Якщо є слишком, то там не берете, щоб мусить воду прилетіти. Значить, червоному треба почати нехай наводити. Як хочеш робити з обов'язком, то роби. Так має бути. От дивіться, то я так хотів сказати, на що? На що центральну вулицю? Якщо ви поставите павільйон, от, не такі.
і зразу міста, столики, всі помпують пиво в рівку. Що? П'янка? Мій шматер захворів, то і вже подобалося. Розумієш? Так не може бути. Не робіть то. Центр має бути, центр, торгівля має бути, торгівля. Все. І щоб ви знали, там було вас, там було базар. Знаєте, де почув? Там вже майстерня чи що ремонтують машини. Там загорено було. Була контрольна вага. Що ж це зробити? От ще й то. Нема санітарної дисципліни. Приходить, я купив гарбуз. Кому? Приходить від них. Прикор звертається, ну я був, я розійшов той станцію. Кожному місті є комунальний ринок. Чому в місті Новоярському на комунальному ринку? Який комунальний ринок зараз повіряється буде, так чи ні? Комунальний ринок є у місті. Де могла би приїхати жінка з того села і стати на спільну? А ви маєте на увазі кислород? Ви тільки кислород, чекайте. Я дуже проти того, що я стою до боксера. Ради Бога, тому що я сьогодні стою, завтра можу не стояти. Я сьогодні маю роботи робити, не маю роботи, можу стояти в нашій країні. Можна було би зробити комунальний ринок. Вибачте, і не буде ніхто нікому платити, ніякі міліції, ніхто нікому, і не буде ніхто ні на кого подарувати. Щоб ті гроші були поки самі всі, хоча ви хіля міський бюджет і будуть робити ту дорогу. Робиться так, так чи так вірити місце. Не будете його як десь там в кінці, як зупинив я. Там я кажу, я стала на бенку. Піде, піде. Місці Венеція. Піде, піде. Піде, піде. Піде, піде. Піде, піде. Отже, хтось тіма, хтось хочуть будувати там кияни. Тобі теж нормальний ринок. А ніхто не буде сказати, що тіма будувати, чи що? То ж ти бабка хоче висловити. Бабка не буде будувати. Бабка не буде тіма. Але ринку на базар нормальний, нема проблем. Доброго дня. Я хочу по питанню, так як ми вже займаємося 4 роки комунальним ринком. Для чистої молочної продукції, наша громадська організація «Гарант законності». Ми 4 роки ведемо війну з міською радою. Вони 4 роки при владі і 4 роки наші бабці і тюці продають все на землі. Ми ходимо, плюють, собаки літають, Бог знає що. Пробували, в тому, комунальний ринок починався з базару сільськогосподарської продукції. Прийшов Городенко, вигнали, нема місця. Перевели там, де було кафе «Варенична», зараз «Яворина», звідти вигнали. Потім перевели, мали на комунальному ринку, тут його ближче дороги, де заморожено. Поставили біля нього мафи. Перейшли люди вже сюди, ви бачите, що скільки би людей не переганяли, люди приходять на то саме місце. Де приїжджають, завжди були базари з кисломолочною продукцією, десь недалеко від зупинок. Там, де людям вигідніше, вони вже. Зупинка, хай там, де строїться новий базар. Справа в тому, що там нема місця, вказалося, що нема. Місця не вигідніше. Справа в тому, погодження було, був тут пан Гринчук, є в нас в центрі публічні туалети, є. Збоку, вони не є на будинку, є збоку. Є публічні туалети, там є місце, де можна зробити для кисломолочної продукції лавки, столи і легке накриття, щоб не падали в нас. 4 роки, ви збила туди сама торгівля на землі. Не перебивайте. Можливо, я зараз не тільки буду говорити про мафи, я собі тут ввела такі нотатки, і я хочу відповісти на всі, якщо я зможу, на всі питання, які ви мали вам дати відповідь. Не я, не ви, не депутати, а міська влада. І особі голови, а маємо
фотки. Я вибачаюся, я вас прибув. Я все робив. А що так? Хай людина говорить, чому я так робив? Зараз наше питання стосуватися. Зараз буде питання стосуватися відносно мерців. Ви розуміли, про що йдеться? Не буде, не буде. Ти що не перебувати? Секундочку, треба перебувати жінку. Зараз питання. Вам слово давав. Судове засідання, мене не з'являються, мене обливають брудом, розказують там страшні історії, що я їх приходжу, перевіряють. Я за собою право залишаю, коли вона скаже себе захистити. Все, більше я нічого не хочу. Хто хоче з'ясовувати, які ж міста
Шановні, значить тебе дається. Підприємець, зареєстрований підприємець, якщо він є на єдиному внеску, так, він має платити 121 гривню, це за рішення міської ради, що він має заплатити у касу по рахунку, але воно йде в місцевий бюджет. Тобто, кожна людина, яка зареєстрована, вона має в нашому бюджеті сплатити 122 гривні. Магазини, так? 244 гривні. Люди дають що? Дають податки, дають робочі місця. Я дуже перепрошую, що я вас перебиваю, але з цього року, з січня місяця, вже єдиний податок ми платимо. Торгові патенти нам зняли. Відмінені. Є єдиний податок на виноградарство, бо там акцизний збір. Їх прийняла міська рада. 5% від виборгу. Я дуже перепрошую, що я вас перебиваю. Ми також платимо міську раду. Правильно? Так. Ми також платимо всі. Але ж не по тому питанню. Це не гарно. По суті. Ми колеги, це просто не гарно. Пані, я не знаю, то питання. Сьогодні я бачу, в нас є питання. Я не хочу, я не дам. Чому? Бо так. Бо так. Попередня каденція принесла рішення, винесла, видала одному, другому, десятому, 15-му і наложила мораторій про те, який вам говорив Василь Іванович. Зараз вони під тиском цих депутатів зняли цей мораторій. А тепер скажіть, будь ласка, Галина Романівна, скільки власне вчителів в Новояворівську? Ну, офіційно 28, 28 офіційно десь порядка. Скільки сьогодні тут прийшло? І ці люди мають право, і я буду щасливе рішення, давайте мого питання. Я хочу спокойно, я хочу спокойно.
з'ясовуємо, які на сьогодні стосунки. У нас є чітко одне питання. І ми збираємо тільки по цьому питанню. Якщо не буде бажаючих по цьому питанню виступити, але тільки по чому ми організували слухання. Ми голосуємо, приймаємо резолюцію, резюме і все. Хто хоче з'ясовувати стосунки, будь ласка, залишається і говорить по іншому питанню. Все. Не лишаємо монітора. А чому ви ще будь ласка, тишина. Все, тихенько. Всім доброго вечора, мене звати Андрій Розбуцький, я керівник ініціативної групи «Магніт». Оскільки ви знаєте, ми займаємося благоустроєм нашого міста родом, прибирання лісів, це каша, і дозволю собі від імені всієї групи оголосити, що ми категорично проти забудови у центральній місті. Тих бабулюшок, які молоко продають, я розумію, що всі хочуть жити, але для них потрібно знайти місце. Дякую. Добрий день, шановна група. Я представляю клуб підприємців «Ділова Яврівщина», звати мене Василь Знак. Ви знаєте, я слухав, то я не думав виступати. Ну, бачу, багато поливають, що там підприємці, підприємці, підприємці. Підприємці, справжні підприємці, які є дійсно, які платять податки, вони мають місця, вони працюють, мають, сплачують всі різні податки. Наталя Семенівна, я ніколи не думав, що ви так низько впадете і так будете поливали село. Ми будемо рахувати, хто скільки земельних ділянок. Ви скажіть, що ви прийшли. Я якби завтра поїхав податковий спитав, чи вас делегували сьогодні тут без права. О, скажіть, що ви прийшли захищати свого синка. І я дивуюся, що тут всі присутні виступають і всі бояться сказати, що тут не підприємці, розумієте, не заінтересовані підприємці в тому, щоб мапи стояли, а заінтересовані депутати в тому, щоб мапи стояли. Вони взяли страшні хабарі, розумієте, страшні хабарі, тому ми так відстоюємо тут. Вони правда. Вони не можуть вже ні дати людям тим гроші, ні дати не можуть. Хай не віддають, як люди мають лишні гроші, вони зроблять благоустрій міста. Порівняно з тобою, хабарнику. Порівняно з тобою, хабарнику. Я вам не сам бокс надиваюся. Я бачу, ти знову брата гараж урядував. Що ти там? Я не буду я вам низько падати, не буду. Що ти робив там, я бачу? Шановні, шановна група, шановна, я хочу, щоб ви змінили свою думку до підприємців. Підприємці там ні в чому не винувають. Підприємці так само, як ви всі за порядок, щоб був в місті порядок. Я був колись депутатом, ми той же на рекорді заложили, щоб ніяких кіосків, румянців не зміряли. Правильно, правильно. Я не займу багато. Дійсно, я засікаю час і 5 хвилин. Але я вас дуже зразу прошу формат мого виступу не перебивати, не робитися футбольним фанатом. І давайте сьогоднішні громадські слухання не перетворювати на якісь дитячі вії. Ми всі зібралися для того, щоб обговорити конкретне питання. Не там, хто є, хто сильніший, хто вищий, в кого яке там рука там довше чи ще щось там, в кого махнати і так далі. Є конкретне питання. Це є раз. Я зараз виступаю в першу чергу як мешканець міста і як підприємник. У мене є таке запитання до вас всі, але ну, постарайтеся, будь ласка, чесно зробити тут. І, в мій думку, хто є офіційно зареєстрований приватним підприємцем зараз, на даний час? Ви бачите? Дякую. Я можу подивитися, що можливо десь там якась одна лишня в факторі, але тут совісті кожен. Розумієте, у мене цю річ, що кожен підприємець, як ми вже говорили, сплачує податки, кожен підприємець створює робоче місце, кожен підприємець з того, що він заробляє, годує свою сім'ю, і він старається не розбивати ту сім'ю, не їздити по заробітках, не возити ті заведи і так далі, не займатися ерундою, а чесно сплачувати. Кожен з вас, шановні підприємці, звертається до підприємців. Ви знаєте, як тяжко на сьогоднішній день при сьогоднішньому курсі, взагалі по тій економіці, по тих продажах, як тяжко боротися з тим виживанням. Другий такий основний момент є в тому, що скільки людей, скільки думок, знаєте? Ми всі стоїмо, кожен має свої думки, вони всі мають думки на право на існування. І треба кожну думку поважати, не треба нікого звинувачувати.
не буду переходити на особистості, але хочу вам сказати таку річ. Коли попередня каденція приймала рішення про заборону встановлення там мафії, називаємо їх так, вони, я не знаю, чим, чесно кажучи, вони керувалися, але я підозрюваю, чи вони керувалися тим, що за їхньої каденції було роздано те, що ви бачите, що стоїть. Це неправда. Я попросив, потім скажу, 5 хвилин ще не прийшло. От бачите, перебуваєте час. Ну, десь щось може більше, може не все повністю, так? І ніхто не складався, писав повністю все на себе як приватний підприємець. Ті одні, другі, треті точки. Але я ще раз кажу, молодці, тому що вони приватні підприємці. Ніхто не сказав, що депутат повинен бути голий досвід, прийти, скажімо, там з достатком одним, а вийти в кінці каденції добре, що в трусах, скажімо так. Тепер такий варіант. Я вам скажу, що я бачу зараз збоку, стоячи от там, я в дискусії не вступав. Є певна кількість людей, є такі категорії, де які можна поділити на категорії. Одні прийшли, бо знають, що є громадські слухи. Другі прийшли, бо прийшли, а чого прийшли, не знаю. Другі, ще одні прийшли, треті, вони прийшли, бо вони проти, чи проти, бо так. Четверті, зачекайтеся. Я не маю до того розуміння! Вважайте мою думку! Ви людям закриваєте сьогодні 4 роки вже! Одні хочуть, другі не хочуть і так далі. Але не треба обмежуватися тим, що ті, що не хочуть, бо вони не хочуть. Я вам скажу таку річ. Приходять потім мешканці тих любих вулиць і кажуть, нам треба бруківку, нам треба освітлення, нам треба зробити то. Де міська рада, от є заступник один, другий ЖКГ, де міська рада бере ті гроші. Бере гроші з тих, що підприємці сплачують податок. Ті, що ми заробляємо, як розкажати. Якщо ви підприємці зараз почнете тушити, він не буде сплачувати податок. Він стосує себе і піде торгувати бананами з шубами або з польським бідоном. Тепер я вам ще одну річ скажу. Навіть якщо ви є проти того проєкту любого, так? Це не означає, що завтра міська рада піде і забере тих людей. Тих людей буде ще більше. І вони виходять в тінь. А для того, щоб вони не виходили в тінь, то треба завести дійсно законодавче, розумієте? Що він сплатив податок, був зареєстрований приватний підприємець, він заплатив за оренду за землю. А тепер я хочу сказати тим людям, які є приватні підприємці, або прийшли, тому що вони проти, бо вони вже мають. Я вам хочу сказати, не будьте щирими українцями. Якщо ви маєте, то ви не хочете жити. Я не маю нічого, я то я особисто заяви на ті мафи не писав. Я написав, я вам пояснюю, я вам скажу, одна хвилина, закінчую. Я вам скажу одну ситуацію. Я сам особисто, як приватний підприємець, це не секрет, я написав заяву про встановлення моменту благоустрою, тобто того самого мафу, на вулиці Мазепи. Я перед тим говорив із людьми деякими, тобто я не знаю, але не набрали відповідної кількості голосів, знаєте чому? Тому що певні люди, які проти мене, тому що я виступаю проти них, тому що тут, скажімо так, незаконно діють. Вони зібрали 300 підписів, коли я почав з тими 300 підписами говорити, вони кажуть, шановні, ви говорили, нам сказали, що там є базар, потім, що там буде Левицький будувати якийсь будинок, потім, що там, ну, взагалі, все, крім борделів. І священнику дзвонили, що там буде базар, розумієте, правильно? Тут є деякі люди, які зацікавлені в тому, щоб того не було, тому що просто, ну, вони хочуть того. Я категорично є проти забудови центральної частини міста. Чому?
тому що дійсно перетворюється це великий-великий базар. Друге, що я хочу, якщо ви вже щось хотіли і робити, і зробити це місто гарним, я пропонував і на комісії, і пропоную громадськості винести на конкурсну основу проект, рішення якесь певного, щоби зробити проект конкурсу забудови центральної якоїсь, та й тих мафій, які є. Тих мафій, які є. Озеленення, окультурення. І друге, якщо би навіть якийсь імаф і доцільність того мафу появилася, це має бути тільки аукціон. Тому що не має отримати Іванов, Петров і Сидоров. А чому не хтось? Хто заплатить більше, це й буде мати. Тобто тільки що сказали, що... А що ви не будете платити? Чому? До депутатського корпусу. У нас і 12 березня буде сесія чергова Новояківської міської ради. І буде доведено думка громади міста, яку ми сьогодні винесемо. А сьогодні більшості, наскільки я чую, але зараз буде ще голосування, що категорично проти забудови центральної частини міста малими архітектурними формами. Це буде доведено до всього депутатського корпусу. І таке питання ніколи до закінчення каденції шостого скликання ніколи не буде ставитися на сесії міської ради. Ми сьогодні по цьому питанні скликали громадські, зробили громадські слухання, щоб ви почули думку громади. І однозначно я вас запевняю і думаю, що жоден депутат міської ради не посміє вносити це питання в порядок денний, воно не буде ніколи стояти. Що стосується, ще раз наголошую, центральної частини міста вулиці Степана Бандери. Це є думка громади, тому що ми сьогодні вас зібрали, що ви... Ні, не буде. Думка громади, якщо в разі ви хтось, депутатів, хтось чи мається на увазі піднімати це питання, зразу ж буде протокол. Це сьогодні буде опубліковано на сайті Новояківської міської ради. Буде опубліковано у інформаційному бюлетені Новояків сьогодні. Тобто десь буде думка такої частини, небайдужої частини громади міста, яка сьогодні відгукнулася, тому що це оголошення вже два тижні висить на кабельному телебаченні, що будуть громадські слухання на сайті міської ради. І буде десь оприлюднено і доведено до всієї громади міста. І ми маємо таку надію, що не буде більше таких заяв, які ми поступали в міську раду по десь забудові мафами центральної частини міста. Якщо буде така воля десь іншому, бо насправді підприємці теж повинні, як кажуть, підприємництво розвиватися. У нас є багато ще інших міст, де можна встановлювати
і ті ж малі архітектурні форми. Ви тільки не запитайте слова. Я тільки до всього того, що Галина Романівна сказала, я думаю, що доцільно доповнити те, що Галина Романівна каже. Якщо громада зібралась і висловлює свою думку з приводу того, що вона проти марки по центральній вулиці міста, я думаю, доцільно очистити взагалі центральну вулицю міста. Я думаю, що доцільно поставити на сесії питання, які навіть зараз на громадські слухання про припинення і дострокове припинення договору. Я голосую, щоб відмінити рішення. Головні до всіх голосує. Я так само вношу пропозицію поставити самовисування нове вичищення міста. Однозначно будемо робити у Христа. Обов'язково. Ми вам це гарантуємо. Голосуємо.
Поки люди приходять сюди, я перепрошую, одна репліка. Власне, рішення, що якщо ми голосуємо, ви його доносите до відома всіх депутатів. До бажано, щоб наше рішення, я бажаю всіх, хто буде голосувати проти, бути зі мною свідом, звучало не до кінця каденції, а як мораторій взагалі на підняття та допомога. Нема чого кожної сесії збиратися. Одне то саме тости і одне то саме вияснення стосунків. Нові депутати, нові діляшки, нові святки, а люди будуть нервуватися. Значить, наше рішення має бути юридичним, сформульовано так, щоб то питання взагалі ніколи не піднімалося. Після виборів буде сформований новий депутатський корпус. Розумієте? І це депутати, вони можуть знову прийняти, наприклад, там зняти і таке інше. Тому, якщо таке питання буде колись стояти, то я думаю, що нова рада, нового скликання, так само, як і ми, організує громадські слухання, якщо таке буде. Давайте не будемо забігати десь наперед, вже осознати наскільки час. Так, я ставлю, але я ще перед тим, як поставлю на голосування, тому що більшість людей розійдеться, будь ласка, щоб наше, де сьогодні громадські слухання були легітимні, ми тут запровадили реєстрацію. Будь ласка, всі, хто ще не зареєструвався, що ми десь знали, яка була кількість мешканців і таке інше, зареєструйтеся. Ось там буде реєстрація, буде місця, щоб ви після голосування кожен не знехтував, а підійшов і десь зареєструвався. Дуже вас просимо. Будь ласка. Так. Я ставлю. Одне. Тоді є пропозиція, що у нас насправді сьогодні було слухання, і ми... Сьогодні насправді було, крім одного питання, яке було винесено на громадські слухання, це є встановлення малих архітектурних форм по центральній вулиці, сьогодні піднімалося ще два питання. Сьогодні перше – це кисломолочний ринок, правильно чи ні? Кисломолочний ринок, де його будувати, а він є необхідний, і тому місце десь теж потрібно буде визначитися. І друге питання було ще одне піднято про те, щоб взагалі всі малі архітектурні форми по вулиці Степана Бандери, щоб припинити десь дію оренди і таке інше. Значить, по цих питаннях, які сьогодні були підняті, ми зробимо наступні громадські слухання. Я зроблю оголошення на кабельне телебачення, на сайті міської ради, і, можливо, по цих питаннях збереться більша кількість людей. І ми зробимо такі слухання у Палаці культури Христа. Ви підтримуєте таке? Добре, значить, я ставлю на голосування питання, по якому ми сьогодні зібралися. Хто за те, щоб надати дозвіл на встановлення малих архітектурних форм по вулиці, по центральній вулиці Степана Бандери у місті Нового Яворівка? Хто за, прошу визначитися голосуванням. Хто за? Так. Один, я вже буду і зараз виникати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, прошу тоді Михайло Леонідов записати протокол. Вісім чоловік за. Хто проти? Всі, я не звучив. Плюс підписи, то що ми збирали. Хочете розповісти? Ну, я не полінуюся, мабуть, порахувати. Давайте я все-таки порахую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять,
28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158
56, неможливо. 56, бо мешканці жити, то ж ми підписуємо. 56, прошу. Плюс є заява від мешканців. Тож ми не підписуємо. Ми вам щиро, шановна громада міста, ми вам щиро дякуємо сьогодні, що ви прийшли, ви